Субота, 24 лютого. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Підсумковий випуск. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Сніг та мороз. Різке вторгнення арктичних холодних повітряних мас і знову потім тепло. До Миколаєва повертається зимова погода. Електронна система запису на прийом до лікарів. Бути чи не бути цьому у Миколаєві, розбиралися наші журналісти. Дякуємо, Сашко, за перемогу. Автозабігом у Миколаєві відзначили перемогу Олександра Браменка в зимових Олімпійських іграх. Отже, в Миколаєві завершилось перше голосування за проекти містян в рамках громадського бюджету. Які проекти перемогли і яким чином жителі обирали переможців в нашому першому відеосюжеті. 14 днів миколаївці голосували за проекти. Зробити це було можливо традиційним способом – кинути бюлетень в урну. Або ж містянам пропонували проголосувати онлайн. Тому й голоси рахували в два етапи. Перший відбувся 21 лютого. Того дня о 17:00 було завершено голосування в паперовому вигляді. Координаційна рада з питань громадського бюджету зібралась для підрахунку бюлетенів. Всі присутні на екрані могли побачити розташування урни для голосування в місцевому ЦНАПі. Бачать всі громадяни. Жителі міста Миколаєва в онлайн-режимі скриньку для голосування, яка до сьогоднішнього, до 17 годин використовувалась для вбрасування бюлетнів саме в паперовому вигляді результатів голосування і волевиявлення всіх громадян міста Миколаєва. На розгляд миколаївців було подано 117 проєктів. 76 з них отримали позитивну оцінку експертів та були допущені до голосування. Ці проєкти повинні сприяти покращенню інфраструктури міста, зробити Миколаїв більш привабливим для туристів тощо. Голосувати мали тільки жителі обласного центру. Як розповіли члени координаційної ради, які під час голосування перебували біля урни, наплив людей спостерігався лише останніми днями. Найбільшу кількість голосуючих зафіксували в передостанній день, 20 лютого. Були, за словами спостерігачів, і так звані підвезені до ділянки. Бували моменти, коли організовували їм просто, ну, як би, приїзд, доставку. Вони дуже активно, от, допустим, Кульбакіна, еще какие районы, сейчас скажу, Пивничный микрорайон. То есть вот были такие моменты, когда приезжали, видно, что было, что человек 20 очень дружно, активно приезжали, очень волновались, переживали, особенно вот, причем возраст был уже, ну, средней категории. Урну відкрили, і порушень при цьому зафіксовано не було. Підрахувавши бюлетені, склали протокол. Адже остаточні результати стали відомі лише наступного дня після завершення онлайн-голосування. Нагадаємо, що громадський бюджет міста Миколаєва – це частина міського бюджету. На реалізацію ініціатив містян було передбачено 10 мільйонів гривень, з них 7 – на реалізацію великих проєктів і 3 – малих. До числа переможців потрапили 8 великих проєктів на загальну суму 6 мільйонів 204 тисячі гривень. Суперечки викликав наступний за рейтингом 9-й проєкт під назвою «Великий спортивно-розважальний комплекс «Коти Гарошко». Його сума перевищила виділений ліміт. Тож автор проєкту Денис Барашковський звернувся до координаційної ради з пропозицією зменшити кошторис проєкту для того, щоб увійти до числа переможців. Ви звертаєтесь до координаційного совету, говорите о том, що готові сократити суму проєкту. Скажіть, якщо сума смета проєкту буде уменьшена, получится ли реализовать его в полном объеме и за счет чего получится уменьшить эту сметную стоимость без потери качества? Там довольно-таки небольшая разница, если посмотреть на сумму моего проекта и сумму остаточных средств. Ну и во-вторых, те 685 человек, которые поддержали этот проект, и для меня огромная честь, да, какая у нас была бешеная поддержка, мы не можем обмануть их, а скорректируем. За умовами конкурсу координаційна рада повинна була б відмовити Коти Гарошко і передати гроші наступному за рейтингом проєкту. Ним виявився проєкт шкільної їдальні. Але члени координаційної ради вирішили, що він не зовсім відповідає задачам громадського бюджету, адже є корисним лише для однієї школи, а не для усіх городян. Якщо ми слідуємо ідеї цього проєкту, громадський бюджет, то ми, мабуть, не можемо резати ідеологічну цю составляющую. І якщо в нас ситуація, що сам замовник готов йти на, скажімо так, урізання бюджету, то це його право, і ми не маємо, мабуть, морального права його обмежити.
Тож дали зелене світло проєкту «Котигорошку». Серед лідерів також модернізація міського пляжу «Чайка», що знаходиться в Корабельному районі, придбання трамплінів для стрибків у воду, створення вуличного баскетбольного майданчика тощо. Ознайомитися детально з усіма проєктами-переможцями городяни можуть на сайті Миколаївської міської ради. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Різка зміна температури, рясні опади та ожеледиця. Ранок сьогоднішньої суботи зустрів нас снігом. Синоптики кажуть, в усі останні дні лютого на миколаївців очікує по-справжньому зимова погода. Холодний атмосферний фронт зародився на півночі Європи. На Миколаївщині ж після тимчасового потепління суттєві погодні зміни в першу чергу відчують жителі Кривоозерського, Первомайського та Доманівського районів. Тепер ми очікуємо суттєве вторгнення холодного арктичного повітря з районів Скандинавії, яке внесе зміни у температурний фон переважно. Ми очікуємо поступове зниження температури повітря. За прогнозами синоптиків, вже у неділю 25 лютого вночі стовпчики термометрів сягатимуть позначки 9-14 градусів морозу. Похолодання супроводжуватиметься сніжними опадами. Саме для лютого і початку березня характерні різкі зміни температурних мас, бо у нас йде на всій території України перебудова з зимових процесів на весняні. Тобто може бути період десь 5-7 днів відносно теплої погоди, потім різке вторгнення арктичних холодних повітряних мас і знову потім тепло. Морозна погода триватиме до 3 березня. В гідрометеоцентрі наголошують, подібні температурні зміни для людей не є критичними та радять миколаївцям не панікувати і наступного тижня вдягатися тепліше. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Українська медицина має намір перейти на електронну систему запису на прийом до лікарів. Чи готові миколаївські пацієнти і, власне, лікарі до нововведення? І чи є в нашому обласному центрі медичні заклади, де ця система вже працює? Дізнавалася Тетяна Філіпова. Нажимаємо на окошко «Записатися до лікаря». Здесь необхідно вам предлагають ввести ваш номер телефону. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 Маргарита Юрчук показує, як нова електронна система реєстрації працює у їхній поліклініці. Тут нововведення вже тестують і переконують, записатися віртуально досить просто. Треба лише мати доступ до інтернету, у будь-якому браузері зробити запит «Поліклініка без черг» та знайти покрокову інструкцію. Лікарі впевнені, це полегшить їм роботу. Поликлиника без черг дает возможность регулировать пациента поток, уменьшить нагрузку на регистратуру, а также увеличить лояльность пациентов к нашей медицинской службе. Пациенты в основном схвалюють таку можливість. Это очень хорошая вещь, очень удобно, экономит время. Ну, в общем, для здоровья это намного лучше, когда быстрее уже начнется лечение. Я лично сама давно пользуюсь услугами частных клиник. Это очень удобно, потому что можно записаться на конкретное время, можно прийти. Независимо от рабочего дня своего, я могу посетить врача без ущерба. Але скористатися новою послугою поки готові не всі. Хто в этом имеет понятие, это будет удобно. А я, например, и компьютера не имею. То как это, я не знаю, как я смогу записаться без компьютера. Если научусь, то да. Ну, думаю, это не лишнее. Это нужное. Зачем ходить в очереди стоять, когда с дома можно? Пациенты записываются, но пациенты, конечно, более молодого возраста, они более современные, продвинутые, для них более доступны эти все средства. У інших поліклініках міста також готуються до електронного запису. Закуповується техніка, навчається персонал. Сьогодні я можу сказати, що ми готові до технічно. Зараз процес вже завершився реєстрації. Ну, йде навчання персоналу, воно планове. І в цілому взагалі, я так говорю, що ми готові до... Тому що ця робота, вона триває вже протягом останніх півтора-два роки.
Ми вирішили особисто перевірити декілька медичних закладів щодо готовності до введення електронної системи запису пацієнтів. Як виявилося, жоден з них такої послуги поки що не надає, але підготовка дійсно відбувається. Це третій центр на Фрунзе. Ага. Будьте добрі, скажіть, будь ласка, можна ли у вас записатися по комп'ютеру? Ні, у нас ще такої черги немає. У нас тільки створюється ця програма. Це четверта дитяча поліклініка. Це ми другий рівень, і ми чуть позже все це будемо робити. Ми над цим працюємо, будуть закупатися комп'ютери, і тоді далі будемо рухатися. На сьогоднішній день у нас електронної черги немає. Якщо вам потрібно к нам прийти, то приходіть, і все, жива черга у нас. У міському управлінні охорони здоров'я обіцяють, що електронні черги запрацюють з 1 квітня. Одночасно пацієнти повинні обрати собі сімейних лікарів та підписати з ними декларації. Але і тоді потрапити на прийом до лікаря можна буде і звичним способом – записатися у реєстратурі або телефоном. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Автопробіг на честь олімпійського чемпіона. У Миколаєві близько сотні містян проїхалися на своїх автівках, прикрасили їх національною та олімпійською символікою. У такий спосіб люди кажуть: дякуємо за перемогу земляку Олександру Абраменку. 20-річний Антон старанно приклеює на заднє скло олімпійську символіку. Він один з перших відгукнувся на заклик про суботній автопробіг. Хлопець розповідає, побачив оголошення у соціальних мережах. Разом з друзями, спортсменами приїхали підтримати олімпійського чемпіона. Вирішили підтримати, так як ми теж причасник спорту, ми займаємося автоспортом. І спортсмени, спортсменам друзі. Поэтому мы в одном спортсмены и хотим нашего Николаевского чемпиона поддержать. Подякувати таким чином миколаївському олімпійському чемпіону приїхали водії з Одеси та Херсону. Думали, що зробити, там, яке поздравлення нашому другу Олександру. В итоге, думаю, це ідеальне показання того, що Миколаїв гордиться чемпіоном і гордиться героями своїми. Не приховує емоції батько Олександра Абраменко. Він щиро дякує за віру у його сина. Я і Саші одразу перезвонив, говорю, от ребята предложили. Вот такой тон, говорит, это отлично, это молодцы, они просто-напросто. Передаваем привет большой. Я сразу согласился, конечно, потому что такая акция, она как бы не формальная такая, а очень, очень приятно. В ніч на 27 лютого Україна буде зустрічати свого олімпійського героя у Борисполі. А от до рідного міста повернеться Олександр Абраменко до 1 березня. Він хоче швидше додому, просто-напросто поздравити іменно маму з днем рождения і відпочити. Колона з автівок у супроводі патрульної поліції рушила центральним проспектом. Проїхалися містом. Кінцева зупинка у Корабельному районі. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 50 метрів вільним стилем у Миколаєві. Сьогодні зранку відбулись змагання плавання нескорених. Військовослужбовці різних родів військ разом із юними плавцями таким чином вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО бійців. Змагалися у басейні «Трудові резерви». Цього разу спорт об'єднав військових та професійних спортсменів. Загалом в запливі взяли участь понад 20 команд. В кожній різна кількість плавців. Формат змагань – всеукраїнський. Умови для всіх однакові. Сьогодні очередний рік і очередні змагання, які зібрали сильних плавців з усієї України. Це і учебні заведення, це і підрозділення Вооружених сил України. Це просто ентузіасти плавання. Наша ціль – це дати відчуття всім, що ми разом, що ми товариші, що спорт нас об'єднує. Ми приїхали з Києва, з школи номер 2625, і ціль – поучаствувати в соревнованнях, подивитися, як це відбувається. Тетяна – морський піхотинець з Миколаєва. Каже, такі спортивні заходи не пропускає. Я дуже добре відношусь до спортивних мероприятий і вважаю, що для підтримки нас, як учасників бойових дій, спортивні мероприятия повинні бути обов'язково. Вони об'єднують, закаляють дух і відвлекають від проблем, які були у нас на передовій. Окрім бійців із миколаївських військових частин, до змагань долучилися водолази-спецпризначенці з Очакова.
Ну, во-первых, спорт укрепляет здоровье. Во-вторых, ну, для нас интерес. Тем более не забывать своих погибших, ну, в память все-таки. Показати, як треба плавати, прийшли ветерани АТО. Хоч назву своїй команді вони і не вигадали, та настрій у чоловіків рішучий. Команда у нас інвалідів-ветеранів АТО, які вже мають бойовий досвід. Наше завдання сьогодні – показати незламність духу бойового молодому поколінню, тим дітям, які займаються, що нема ніяких перешкод. Навіть поранений, не поранений, щоб там не трапилось, головне – сила духу. За кращі результати учасники змагань отримали подарунки, всі інші – досвід. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, і далі ми поговоримо на такі теми. Подарунок у колекцію. Унікальна фотографія тим, що там зображен снарядний цех заводу «Наваль», але на фотографії ліця жінки. Миколаївський музей суднобудування і флоту поповнився новим експонатом. Дотепні гуморески, патріотичні вірші та літературно-музичні композиції. Багато молоді, дуже багато дітей, дуже багато людей старшої вікової категорії, які читають вірші. До обласного центру позмагатися у декламуванні з'їхалися понад 100 учасників з усієї Миколаївщини. Всеукраїнський фестиваль айкідо для дітей у Миколаєві. Я вважаю, що це один із способів людську агресію як-то направити, ну, в положительне русло. Отже, фонди Миколаївського музею суднобудування та флоту поповнились. Там з'явився новий експонат. Раритетну фотокартку закладу подарував Ротарі-клуб. Дату 23 лютого для передачі подарунка музею обрали не випадково. В цей день, 113 років тому, з'явився перший Ротарі-клуб у Чикаго. Організації позиціонують себе як неполітичні та нерелігійні. Займаються благодійною та соціокультурною діяльністю. На сьогоднішній день міжнародне движення Ротарі – це більше 1 200 000 чоловік, 32 тисячі таких Ротарі-клубів, як в Миколаєві, практично по всьому світу. Это самая крупная на сегодняшний день в мире неправительственная организация, целью которой является оказание благотворительной помощи, реализация социальных проектов. Передача різних експонатів до музейних фондів Миколаєва – традиція для Ротарі-клуба. Музею суднобудування та флоту подарували артефакт, придбаний з приватної колекції. Фотокартка 1916 року. Це фотографія, оригінальна фотографія 1916 року, там, де представлені полностью состав снарядного цеха завода «Наваль». То есть это период Первой мировой войны, это те николаевцы, вот наши с вами земляки, которые в это время трудились на заводе «Наваль». Много женщин, естественно, это военное время. Музей суднобудування та флоту – єдиний в Україні. Побачити експозицію часто приходять гості міста. Завідуюча закладом розповідає, таке поповнення для фонду важливе. Унікальна фотографія тим, що там зображен снарядний цех заводу «Наваль», але на фотографії ліця жінок. Тобто для многих, у многих це викликає недоуміння. Але все об'яснимо. Перша світова війна, коли чоловіки йшли на фронт, в нашій історії таке повторялось не раз, жінки займали їх місця. Експозиція музею побудована в хронологічному порядку, тож світлину розмістять відділі Миколаївського суднобудування кінця 19-го, початку 20-го століття. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А студенти та викладачі Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв представили виставку робіт за дизайнерськими напрямками. Захід було приурочено до творчого випробування для цьогорічних абітурієнтів. На виставці презентували близько 80 дизайнерських робіт. Тут були представлені всі напрямки – інтер'єр та ландшафт, одяг, 3D, а також графіка. Ми хочемо, щоб наш світ став кращим, тому які мають творчі здібності, вони не повинні пропасти, а обов'язково їх показувати, розвивати свої здібності.
Юлія Поручник навчається на третьому курсі. За першою освітою – фінансист, але хоче стати фахівцем за творчим напрямом. Нині студентка – художник. На виставці 4 її роботи, виконані у стилі реалізм. Каже, якщо цю справу любити, то все виходить легко та швидко. Ви знаєте, якщо ваша душа поє, це дуже легко. Написання одної картини займає порядка 2-3, ну, може бути 4 часів. А буває... Бывает несколько дней. Ну, это большие работы. В данном случае эти работы были написаны в течение, ну, может быть, 3. Юлія Топча – першокурсниця. Презентувала 2 роботи з предмету композиція. Каже, отримує задоволення від навчання. З дитинства любила рисувати, как бы реклама, дизайн. Очень меня привчали. Що стосується конкурсу, то він розпочався 1 лютого. Майбутні абітурієнти мають фотографувати свої роботи та надсилати на сайт університету. Переможець семестр навчатиметься безкоштовно. А найкращі роботи представлять на виставці, яка відбудеться у травні. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Дотепні гуморески, патріотичні вірші та літературно-музичні композиції за призові місця в обласному конкурсі «Барви надії» змагалися миколаївські майстри розмовного жанру. До обласного центру позмагатися у декламуванні з'їхалися понад 100 учасників з усієї Миколаївщини. Наймолодшому – 7 років, найстаршому – 65. Визначали кращих за 3 номінаціями – художнє читання, літературно-музична композиція та гумор. Півгодини із-за дину придивлялося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув «На!». Серед учасників уже досвідчений Дмитро Безбабний. Минулого року чоловік виборов 2 місце. Цього разу планує повернутися до рідної Березанки із гран-прі. Таке серце тремтить, хвилююся. Ну, думаю, що хвилювання це таке, воно пройде. Ну, мені сподобалась сама атмосфера цього конкурсу, показати себе, проявити себе, послухати других читців цього конкурсу. Ну, взагалі, конкурс такий, знаєте, масштабний. Не менш рішуче налаштована і 12-річна Анастасія з Березнегуватого. Дівчинка зізнається, любить читати вірші та планує пов'язати своє майбутнє зі сценою. Мабуть, навіть хочу стати актрисою, але, розумієш, це дуже важка професія. Треба знати англійську мову і треба навчатися, тому я зараз над цим сумлінно працюю, ходжу на додаткові завдання з англійської мови. Звичайно, якщо ти мрієш, то це обов'язково здійсниться, так що потрібно мріяти і вірити в те, що ти зможеш. Захід традиційно організували співробітники Центру народної творчості. Цього року репертуар конкурсу змінили, залучивши не лише класичні, а й сучасні літературні твори. Ми розширили палітру нашого конкурсу. І я думаю, що це сьогодні дало більше плюси для нашого конкурсу. Дуже багато молоді, дуже багато дітей, дуже багато людей старшої вікової категорії, які читають вірші і про Шевченка, і саме дуже багато віршів про Україну. Виступи учасників оцінювало професійне журі. Головні вимоги – дотримання тематики конкурсу, цілісність композиції та душевне виконання. Не надо брать произведение, которое ты не любишь. Ты никогда не сделаешь это произведение хорошо, вдумчиво, достойно, душевно, если ты не любишь то, что ты делаешь. А когда любишь, начинается глубокий интерес подлинный. Это изучение авторского творчества, это желание самовыразиться как можно ярче. Чи дзвін дзвонить, леє твіє. Чи шумить діброва? Всюди чується для мене українська мова. Обласний конкурс розмовного жанру «Барви надії» триватиме 2 дні. Переможців відзначать грамотами та заохочувальними подарунками. А лауреати перших місць у номінації «Гумор» у червні представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському конкурсі «Усмішки Глазового». Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І в рамках мовно-історичного клубу в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького продовжили серію патріотичних зустрічей. Усі вони відкриті. Цього разу захід присвятили українському поету Володимиру Сосюрі. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну.
Тетяна Даниленко вперше прийшла на засідання мовно-історичного клубу. Жінка зізнається, ще зі шкільних часів зачитується віршами Володимира Сосюри. І як почула, що тема зустрічі – творчість улюбленого автора, просто не змогла залишитися осторонь. Це був громадянин з великої літери, це був патріот з великої літери. Ну і для мене це лірик з великої літери. Його інтимна лірика для мене найдорожча, найближча, найтонша, найбільш пристрасна. Зустріч відбулася у форматі відкритої лекції. Особливу увагу учасники звернули на емоційну роздвоєність творчості Володимира Сосюри. І ми сьогодні поговоримо про того Сосюру, якого мало хто знає. Ми будемо говорити про цю трагічну роздвоєність у його житті, що поет змушений був іти на певний компроміс між своєю музою і між державним замовленням, і оце примирення держави злого тоталітарного механізму і своєї ніжності і тривожності у поезії виливається у трагічну річ. Також на заході усі охочі мали можливість позмагатись у декламуванні та прочитати свої улюблені вірші автора. І другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас. Подібні інтелектуальні зустрічі у Центральній бібліотеці відбуваються щомісяця. Наступного разу організатори обіцяють познайомити гостей із ще однією ключовою особистістю української культури ХХ століття. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся фестиваль айкідо серед дітей. Майстер-класи для підростаючого покоління демонстрували не тільки місцеві тренери, а й фахівці з інших міст України. На татамі зібралися близько 150 дітей, аби взяти участь у щорічному фестивалі айкідо. Захід відбувся третій рік поспіль. Організатори розповідають, цей вид бойових мистецтв – один з найпопулярніших у Миколаєві. Сама філософія айкідо популярна, само направлення айкідо популярне, фізична підготовка і особливості даного направлення теж унікальні, тому, звісно, в нашому місті воно популярне. Тренери показували учням найефективніші бойові прийоми. Також навчали, як не втрачати концентрацію та правильно дихати. Для цього на фестиваль запросили й фахівців з інших міст. Юрій Павленко приїхав з Києва. На заняттях наставник багато уваги приділяє спілкуванню з учнями. Каже, суть цього мистецтва полягає не тільки у вмінні битися. Я вважаю, що це один із способів людську агресію направити в положительне русло. Тому що у всіх нас все одно вона присутствує. Ми завжди емоційно сприймаємо будь-які ситуації вокруг нас. І от якраз айкідо допомагає це все направити, згладити і знайти чоловіку якесь спокійствие своє. Ігор Тітовський в своєму житті займався тхе-квон-до та кіокушинкай. Айкідо ж викладає 10 років. Тренер впевнений, діти займаються не дарма, адже цей спорт дуже позитивно впливає на розвиток особистості. Це виховання характеру. Прежде всего, то есть настойчивость, упорство, лучших качеств человеческих. Это и дружба, и взаимопомощь, и выручка, ну и игра по правилам, что тоже как бы немаловажно. Но это формирование здорового образа жизни, здоровых привычек. Деякі діти займаються з батьками. Віктор Чалов привів Микиту до секції рік тому, а через деякий час вирішив займатися спортом разом з сином. Я хожу для того, щоб йому как бы було легше і допомогти йому. Лучше понять, чтобы папа был у него примером. Это как бы хорошая возможность вместе с ним проводить время и как бы участвовать в его воспитании. Микиті до вподоби відвідувати секцію з батьком. В айкідо є много чого интересного и собрано з різних кружків. Організатори запевняють, окрім фестивалів, нерідко проводять семінари та тренування з іменитими сенсеями. Обов'язково проводять і святкові заходи. Наразі готують сюрприз для мам на 8 березня. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'яталася ця субота, 24 лютого. Я бажаю вам гарної неділі і не такої морозної та холодної погоди. До побачення.